Доброго вечора глядачам телеканалу «Вітер». Сьогодні спілкуємося з головою партії «Слуга народу» на Кіровоградщині Михайлом Михайловичем Біжаном. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть мені, будь ласка, Михайло Михайлович, от для мене, як і для дуже багатьох, я впевнений, для більшості не тільки наших глядачів, взагалі виборців, донедавна партія «Слуга народу» була таким собі фантомом. Ну, звичайно, що вибрали дуже багато людей, депутатів різних рівнів, але от так, як такої структури партійної, ну, майже ніде не було. Я не знаю нікого, крім депутатів. Скажіть, ви зараз, наскільки я розумію, все це будете міняти, так? Да, дякую. Ну, по-перше, за те, що запросили. Да, я думаю, що є що сказати. Люди багато чого не знають. Да, і в мене є така можливість сьогодні розповісти все ж таки, що відбувається на Кіровоградщині з партійною організацією. Тому дуже дякую за таку надану можливість мені. По-перше, першочерговою моєю задачею як керівника обласної організації, ТВО, керівника обласної організації, це є дійсно розбудова структурних підрозділів на Кіровоградщині. Зараз ми цим, в принципі, займаємося. 22 грудня у нас був великий форум депутатів всіх рівнів, були представники Верховної Ради, наші депутати, була ціла команда київських теж людей вищої партійної організації, де ми обговорювали всі наші проблеми, обговорили ті завдання, які перед нами стоять. Тому насамперед це завдання – розбудова структурної організації. Да, дійсно, у нас дуже багато було проблем минулого року. Ми фактично були без голови обласної організації, тобто на папері він був, але ж фактично тут не знаходився. І тільки завдяки тим людям, деяким депутатам, ну, всіх рівнів, небайдужим, да, все ж таки вдалося нам залишити той актив, який зараз є, і з яким необхідно розпочинати, вже працювати, бо дуже багато було втрачено часу, насамперед по взаємодії з київським офісом, бо якщо взяти наш статут, то є певні обмеження, дуже багато є тих речей, які повинні там підписувати голова обласної організації, як я вже казав, фактично у нас його не було. Тому своїм рішенням, я, до речі, дуже дякую голові партії нашій Олені Шуляк, яка майже після свого призначення знайшла час і приїхала на Кіровоградщину і згадала в своєму першому інтерв'ю про Кіровоградщину і завітала до нас на наш форум, де, в принципі, вона була дуже здивована тим, що є люди, живі люди, які працюють, які є обранцями і працюють, в принципі, уже не тільки там місяць, да, великий термін. Тому була здивована і, в принципі, поставила вже, перейшла до конкретних задач. По-перше, звільнила своїм призначенням голову обласної організації минулого, призначила мене тимчасово виконуючим обов'язком і з конкретним сроком на 3 місяці, і з конкретними задачами. Попереднім керівником обласної організації «Слуг народу» був пан Потураєв. Потураєв, так, звісно. Потураєв. Він киянин. Кияни, да. І він рідко тут з'являвся. Ну, я пам'ятаю, ми його тут бачили під час виборчої кампанії. Ну, коли була виборча кампанія, де, до речі, я був керівником штабу виборчого, він постійно знаходився тут, співпрацював. Ми працювали з нашим активом. Але так трапилося, що після виборів жодного разу його тут не було. І тому саме зараз партія «Слуга народу» вирішила піти в народ, так би мовити, чи ні? З цим пов'язано? Ну, дивіться, я... Якщо ви кажете, що навіть голова партії була здивована тим, що люди є, вони давно працюють, я правильно розумію? Тут я з вами не погоджуюся, тому що дуже багато наших активних людей, серед них і депутати, які працювали ще з президентських виборів, да? До речі, є конкретні приклади. Аня Зарічна, яка є депутатом міської ради, вона була довіреною особою президента, працювала ще з президентських виборів. Мої колеги, також депутати, Ольга Кавальова Алакілі, яка була кандидатом у мери, вона теж працює постійно з людьми,
дуже багато приділяла уваги, коли балотувалася, дуже багато було проведено зустрічей. Всім відомий теж депутат від «Слуги народу» міської ради Тігран Савелович Хачатрян, який є дуже серйозним громадським активістом, який був і до цього дуже активний, зараз співпрацює з громадськими організаціями, тобто він постійно працює, і є зворотній зв'язок, є наші приймальні, де ми постійно співпрацюємо зі своїми виборцями. Також на слуху та ж сама Долинська територіальна громада, де є представником наш голова Звіздовський Євгеній, у якого є 10 своїх депутатів від «Слуг народу», які впроваджують дуже серйозні проєкти, які спрямовані там на економічний та соціальний розвиток їх громади. Є дуже там серйозні приклади, заходять інвестори і постійно рухаються вони вперед. Тому це, так сказати, не люди, які там нові тільки прийшли і які зараз зібралися йти в народ. Вони постійно з народом і співпрацюють. Михайло Михайлович, у вас зараз призначено ТВО. Скажіть, чому не повноцінний керівник, чому ця приставка ТВО? І якщо це випробувальний термін, то що ви маєте зробити для того, щоб стати керівником обласної організації? Ну, дивіться, можливо, це не зовсім скромно, але ж я вважаю, що свій випробувальний термін я вже пройшов, тому що працював теж ще з президентських виборів, да, був дуже активним. Я працював керівником виборчого штабу, і коли ми фактично залишились те, що я казав, без голови, то фактично цю функцію виконував я. І була співпраця із київським офісом, і з народними депутатами. Тому просто так, да, от з вулиці мене б не взяли і не призначили ТВО. Тому я проходив і співбесіду з головою партії. Вважаю, що це не зовсім випробувальний термін. Друге питання, що стосується, чому ТВО, да, то тут скажу вам конкретніше. Є дуже така, на мою думку, неприємна річ, що до 22 грудня у нас всього-навсього було 5 членів партії. Це народні в області, так. Це народні депутати. За статутом на зборах голова обласної організації приймається рішенням членів партії. Тобто це всього-навсього 5 чоловік. І однозначного бачення, хто повинен бути головою обласної організації, у них не було. Тому що той бачив одного, той бачив іншого. Тому от таке рішення, що є конкретний срок, це 3 місяці, за який я повинен прийняти в партію тих людей, які працювали, які є достойними, і провести ці збори, щоб люди вже визначились, партійці, хто ж все-таки буде головою обласної організації. Я сподіваюся, що все ж таки здоровий глузд переможе, і в нас буде голова партії та людина, яка показувала результати, яка буде місцевою, це дуже важливо, тому що люди приїжджають з Києва або з інших населених пунктів, да, не знаючи нашої специфіки там політикуму і все таке інше. Тут дуже багато роботи на місці, постійно треба займатися на місці цією роботою. Співпрацювати з обласною державною адміністрацією, співпрацювати з обласною радою, налагоджувати якісь контакти. Ну, це робота на місцях, і треба виїжджати в якісь віддалені ОТГ, бо там дуже багато проблем. У нас є депутати, але вони, напевно, вже й забулись, що вони є депутатами «Слуг народу». Тому треба над цим працювати і постійно знаходитись на місці. І, значить, така інноваційна і диджиталізована партія, як «Слуга народу», яка сприймалася як не така, як всі, і подавалася, що вона не така, як всі решта партій, поїде оце по селах, всюди формувати первинки і робити так, як робили всі інші, так?
Я не можу сказати, як робили всі інші. Я знаю, що стоїть конкретна задача переді мною в срок до 3 місяці відкрити якнайменше 4 офіси в наших новостворених районах. І вони майже вже відкриті. Як тільки ми проведемо наші збори, де визначимося з головою, вже буде конкретно розглядатися питання, щоб там відкривалися ці офіси. Офіси ми вже знайшли, співбесіди з людьми, які там будуть співпрацювати, провели. Тому ми на низькому старті, так би мовити. І люди, які там будуть, вони будуть співпрацювати вже з тими селами, з депутатами і співпрацювати з Києвом і Кропивницьким офісом. А от скажіть мені, було окремо у мене питання, зараз якраз ви самі до нього підійшли, до того, що в районах будуть відкриватися. Да? У нас же райони майже збігаються з виборчими округами до Верховної Ради. І от я хотів запитати про народних депутатів. Вони завжди є такими собі локомотивами партійного будівництва, тим більше на місцях. У них постійно діючі там приймальні помічники, які в контакті з виборцями знаходяться. От як і раніше про всю партію, от я не знаю майже нічого ні про кого з народних депутатів від «Слуги народу», ну крім нашого спільного друга Олександра Дануци. Я знаю, чим він зайнятий. Він там ділиться чимось або щось постить в Фейсбуці. Я так розумію, що Кіровоградщина в Верховній Раді представлена 6 депутатами, так? Так. Хто з них готовий стати таким локомотивом? З ким ви більше там співпрацюєте? На кого є більша надія, можливо, у вас? Так, дійсно, у нас від Кіровоградщини представлено 6 народних депутатів у Верховній Раді. 4 з них – це мажоритарщики та по округу. Це Олександр Дануца по місту, ну, якого ви вже згадали. Юрій Козбіт по Голованівську, Олег Воронько, Олександрія. Та Ігор Мурдій по Новоукраїнському округу. Також у нас є 2 депутати, які обирались по спискам. Це Олег Тарасов та Богдан Тарахтій, про якого ви теж згадали. На мою думку, що народні депутати, перш за все, є законотворцями. І, по-перше, вони повинні працювати в стінах Верховної Ради. Також дуже важлива частина їх роботи – це в комітетах, підкомітетах. Це дуже багато займає, багато часу. Якщо ти є активним депутатом, то треба цим постійно займатися. І, звісно, працювати на окрузі. Ви про це вже згадали. Дуже важлива частина того, що і важливо те, що наші народні депутати є головами підкомітетів. 3 з них, наприклад, Олександр Дануца, він голова підкомітету правоохоронної діяльності. Юрій Козбіт працює в бюджетному комітеті, який теж дуже є важливим. Та Олег Тарасов, він в агропромисловому комплексі теж є головою підкомітету, де вони самі вже там приймають рішення, прибирають чи додають якісь правки до законопроєктів. І ця робота, повірте, вона дуже серйозна, і на неї треба звертати увагу. Якщо брати статистику роботи в Верховній Раді, то ви знаєте, напевно, що наші депутати є лідерами серед відвідування і роботи Верховної Ради. Дуже мало так званих прогулів. І важливо працювати, ну, от в Верховній Раді. Да? На мою думку, що ті часи, коли депутати оцінювали по його роботі, скільки він кому там вручив грамоту, вони майже пройшли. І все ж таки ту роботу, яку вони роблять, то, напевно, її не так видно, да, людям. Але ж все-таки на округах вони з'являються, вони працюють. Є таке поняття, як соціально-економічний бюджет, да, де завдяки лобізму і роботі Юрія Кузбіта було відремонтовано Голованівський будинок культури. Там було виділено 6 мільйонів гривень. Мурдій на лікарню в Бобринці та пролобіював порядка 5 мільйонів гривень. А також те, чим я допомагав займатися Олександру Дануці,
Це було 5 мільйонів на кисневий генератор для нашої лікарні виділено та 4 мільйони гривень на онкодиспансер. Це дуже така теж серйозна робота, якою приходиться займатися в стінах Верховної Ради та в комітетах. Скажіть, будь ласка, от вам, як депутату Кропивницької міськради, як заступнику міського голови, є про що сказати, що ось це сталося завдяки мені, оце зробив я, це пролобіював я, як ви зараз згадували про народних депутатів? Дивіться, я не звик ніколи говорити, що я щось зробив, да, тому що це неправильно. Якщо взяти по напрямками тими, якими я займаюсь, то це все ж таки завдяки роботі в команді. Да. Якщо брати там виборчий процес або ж зараз роботу як депутата, то це завдяки там тим людям, які зі мною співпрацюють. Да. Там, це мої помічники, це люди, які працювали і в штабі нашому виборчому. Дуже тяжко сказати, що конкретно щось я зробив. Да, я дуже багато приділяю уваги як депутат міської ради, да, в своєму окрузі. Я постійно співпрацюю з тими людьми, які проживають мешканцями мікрорайону. Ми навіть неодноразово приходили на прийом до міського голови. Це який мікрорайон? 101 мікрорайон. Да. І завдяки, вони знають всі проблеми, вони до мене звертаються, ми постійно співпрацюємо з ними. І тому у нас виходить це робити разом. Що стосується як заступник міського голови, то тут теж плідна співпраця з міським головою. Та це дуже важливо. І важливо, що він чує, важливо, що він дослухається. І у нас нормальна співпраця, він нормальний господарник. І є в чого повчитися у міського голови. У нас нормальні робочі стосунки і з іншими заступниками, і з керівниками там управлінь різних. Я ніколи не працюю з людьми, які знають, що вони не налаштовані на результат. Знаєте, як то кажуть, краще з розумним втратити, чим з дурним найти. Скажіть, то тут у нас днями дуже знакова подія відбулася, коли одного з депутатів обласної ради, одну з депутаток обласної ради виключили з партії, але депутат, мандат ж в неї депутатський не можуть відібрати. От я хотів запитати про імперативний мандат. Знову в просторі є, в інформаційний простір піднімається ця тема. І оце я думаю, невже я доживу колись? Всі розповідають, скільки я себе пам'ятаю про цей мандат, що все ж таки партія буде контролювати, там виборці будуть контролювати. Як ви гадаєте, це станеться коли-небудь? Я сподіваюся, що я теж доживу до цього моменту. І будуть якраз конкретні приклади. Скажу вам, що схема дійсно вона спрощена. На жаль, вона спрощена тільки для депутатів місцевих, да? Нельзя її примінити до депутатів Верховної Ради, але ж все-таки з чогось потрібно розпочинати. Спрощена вона в чому? В тому, що можна звернутися за підписом голови обласної організації до керівництва партії, і там уже будуть розглядати питання про виключення, щоб забрати мандат. Після цього, що, на мою думку, не спростило ситуацію, я хочу подивитись на приклади, які будуть, все ж таки йде на територіальну виборчу комісію. І там уже територіальна виборча комісія повинна прийняти рішення. Але ж ми знаємо, що дуже зачасто, не для кого це не секрет, територіальні виборчі комісії, вони теж прислуховуються до якихось людей, да, і не завжди це ті люди, які звертаються з цим питанням. Да. Тому отут у мене є сумніви. До речі, 27 січня я буду присутній на засіданні Національної ради громад в Києві на офісі «Слуг народу», де вже з різних областей
є пропозиція про виключення деяких депутатів. І там ми будемо приймати рішення, я член є Національної ради громад, там ми будемо вже приймати рішення про те, щоб виключати або не виключати. Після чого вже буде йти пропозиція до територіальної комісії. Там подивимося, що з цього вийде. Михайло Михайлович, конкретизую. Олег Воронько, який нещодавно вступив в розумну політику до Дмитра Разумкова, як я розумію. Дмитро Разумков зараз є прямим антагоністом «Слуг народу», і мені здається, що конкретно самого президента. От наскільки довго він зможе бути і в розумній політиці у Разумкова, і залишатися депутатом від «Слуг народу», членом партії і так далі? Він же член партії. Ви сказали, що народні депутати всі там. От скільки це може тривати? Коли оцей імперативний мандат зможе бути до політиків найвищого ешелону? Дивіться, Вадим Жорж, по-перше, я не хочу відповідати на те питання, яке не входить якби в мої повноваження, да, і я з ним, в принципі, не можу нічого зробити. Я особисто звик відповідати за ті речі, на які там маю вплив, а можу щось змінити. Є вище партійне керівництво «Слуг народу», є голова фракції. Це їх повноваження, і я думаю, що їм вирішувати цю проблему. Звісно, що неможливо, щоб людина була і у Разумкова, і у «Слуг народу». Тобто це неприйнятно, тому треба з цим питанням щось робити. Я обов'язково буду його задавати, можливо, отримую якусь відповідь, потім з вами поділюся. Останнім часом і ви, і я, і дуже багато людей є героями публікацій в різних телеграм-каналах, які стали, ну мені так здається, якоюсь новомодною заміною засобів масової інформації. Причому там офіційної інформації ну, майже нуль, все домисли і так далі. І от як ви до цього ставитесь? Чи сприймаєте це взагалі? Чи читаєте? Чи підписані на якісь з цих нових модних штучок? Ну, дивіться, зазвичай я ніколи не додаюсь в якісь телеграм-канали. Я не знаю навіть, як воно працює. Мене додають самі, да? Канали. Самі канали, да, до цього ресурсу. Звісно, що я їх переглядаю час від часу. Дуже багато бруду там на всіх людей, бо я їх знаю особисто. І, ви знаєте, як сказав нещодавно один мій товариш на питання, як ти ставишся до телеграм-каналів, вірніше, я йому задав питання, як професіональному журналісту, як ти ставишся до телеграм-каналів, то він мені відповів коротко і ясно. Так же, як і ставились раніше до надписів на паркані. Тому для мене ця відповідь дуже сподобалась. Ну, можливо, має точно таке ж ставлення, як і мені дали таку відповідь. Окей, ще одне запитання, майже наостанок. Скажіть, будь ласка, от зараз в ці святкові новорічні дні дуже ускладнилася ситуація у взаєминах між нинішнім президентом і колишнім президентом. Да, повернення Порошенка, ось вся ця велика шуміха навколо цього. Таким чином ускладнилися відносини і між «Слугою народу», так, між партією «Слуги народу» і «Європейською солідарністю». І щось там вже міряються рейтингами. У того ростуть, у тих падають. Ті перемагають, а ті ні. От скажіть, я знаю, що у вас на Кіровоградщині ну, нормальні і дружні стосунки з усіма. Чи впливає ця ситуація якимось чином на те, що буде у нас відбуватися чи ні? Розпочну з кінця. Мені я впевнений в тому, що на містах, да, от в місті Кропивницькому, де вже у мене друга каденція як депутата міської ради, не повинно в принципі бути ніякої політики. У нас зараз в цій каденції взагалі вона відсутня. Да? Це завдяки досвіду Андрія Палича і депутатському корпусу політика майже відсутня. Треба займатися господарськими питаннями. Да? І кожного понеділка у нас проходять і апаратні наради, де, в принципі, жодного разу ніхто не підняв ніяке політичне питання. Да? Треба на місцях займатися
господарськими питаннями. На місцях люди хочуть бачити, щоб були нормальні тролейбуси, хочуть, щоб були нормальні лікарні, і все те, щоб було тепло в оселях. Це якраз ті питання, які ми повинні займатися і місцеві політики. Що стосується гарних відносин там з деякими членами Європейської солідарності, так, звісно, вони є. І я б не хотів би плутати там політику з дружніми якимись відносинами. Є в Києві партійне керівництво, да, яке повинно там з'ясовувати стосунки, якщо є що з'ясовувати. Що стосується ситуації там з п'ятим президентом, то я думаю, що все ж таки треба дати можливість правоохоронним органам займатися цим питаннями, займатися розслідуванням і давати свої вердикти, да, та йти до суду і визначатися, що там було не так. Тому що таких ситуацій було дуже багато. І з Юлією Тимошенко, да, і тоді, наскільки я пам'ятаю, що Петро Порошенко теж був на держслужбі і мав якісь впливи, і могли бути якісь мітинги, але ж їх не було. Було розслідування, і, в принципі, напевно, в те розслідування майже ніхто не вмішувався. І порушення закону не має бути якось теж пов'язано з політикою. Треба відділяти там господарські порушення закону, там правоохоронні та політику. Це моя думка. От ви знаєте, я наскільки ми з вами знайомі, думав, що буде у нас така спокійна дипломатична бесіда, але вона вийшла ще більш дипломатичною і спокійною. Я думаю, що люди зараз, можливо, чого їм не вистачає, ну, впевненості у тому, що все буде нормально, спокійно, без якихось там потрясінь і так далі. Я цього бажаю всім нашим глядачам, я цього бажаю вам. Чекаємо від вас позитивних інформаційних приводів. Дякую. Ми сьогодні спілкувалися з головним «Слугою народу» на Кіровоградщині Михайлом Біжаном. Програму для вас вів Вадим Мурований. Хай щастить!